Пан Володимир Писенко, відомий український політолог, в ці хвилини долучається до нашого ефіру. Я його радий привітати. Пане Володимире, слава Україні, радий бачити вас. Героям слава, вітаю вас. Спасибі, що завжди знаходите для нас час. Ну, напевно, давайте почнемо з того, що раптом Путін розпорядився провести навчання з нестратегічною ядерною зброєю. Пісков журналістам сьогодні вранці пояснив, з чим вони пов'язані. А пов'язані вони з голосами, які лунають з Заходу, щодо готовності відправити війська до України. Що означає ось така дія зі сторони Москви? Ну, Москва традиційно використовує ядерну дубинку. Це вже, скажімо так, їх такий класичний інструмент, яким вони намагаються лякати навіть не стільки західних політиків, хоча частково і цих теж, да, хто готовий боятися, а такі там є. Але в першу чергу ще вони лякають західних обивателів західних країн, таких бюргерів, і не тільки німецьких, але умовних бюргерів і в США, і в Великобританії, у Франції, в усіх країнах, які зараз, чиї лідери зараз ставлять питання про те, що треба посилити допомогу Україні. От треба продемонструвати. Якщо ви так будете робити, буде ескалація війни. А оскільки вже загрози ескалацією не працюють, тому що ескалація так відбувається. Росія так ескалює цю війну і в повітрі, зараз от готується наступ і продовжується наступ на Донбасі, ескалація вже є, тому чим лякати? Да, і тому вони знов згадали, а у нас є ядерна зброя, і ми можемо в відповідь на удари по нашій території, якщо це будуть ваші ракети, ми можемо ударити тактичною ядерною зброєю. Да, от така страшилка, але я думаю, що в Москві давно вже, ще в 22-му році, передали про красну лінію для Москви, не для Заходу. От Захід поступово долає свої червоні лінії, а для Москви це використання ядерної зброї. Зокрема, і тактичної ядерної зброї. І думаю, що цей сигнал про те, що Росія не може це робити, не тільки з боку Заходу, а й з боку Китаю. У всякому разі, такі повідомлення були в західних ЗМІ. І Китай робив, зокрема, рік тому, робив публічні заяви про те, що неможливо використання в війні ядерної зброї. Так що, в цьому сенсі, я думаю, що йдеться про вже традиційну російську страшилку, на адресу Заходу в першу чергу, але це свідчення того, що в Москві теж бояться. Вони розуміють, що рівень допомоги Україні може зростати. Ми, до речі, ще обговоримо, пане Володимире, можливу реакцію Китаю вустами пана Сі, який нині перебув, який в ці хвилини буквально зустрічається з Еммануелем Макроном. Ми до цього ще повернемось, але для того, аби поставити крапку в цій темі, хотів би з вами обговорити саме питання введення військ до України західних, тому що, ну, по-перше, що ми мали на цих вихідних? Ми мали, як потім вже з'ясувалося, фейк від Стівена Брайана, який написав для Asia Times про те, що нібито там французький легіон поки що в кількості 100 людей увійшов до Слов'янська. Потім розумні журналісти перевірили цю інформацію, звернулися до першого джерела і виявилось, що він звертається а) до того, про що заявила Захарова, б) до того, що написано в Z-пабліках. Ну, тобто, довіряти цій інформації, як ми... лютий фейк, як пишуть от, дівчата. Можна одразу, важлива репліка. Да, будь ласка. В даному випадку це стосується самого видання. Да. Оце видання Asia Time, воно використовується вже регулярно, неодноразово, як зливний бачок, от як, да, джерело постачання фейкової інформації в російських інтересах. От тому, коли ви бачите це всім, от і глядачам, і тим, хто споживає інформацію з різних джерел в інтернеті, дивіться, якщо є посилання на це джерело, це рупор російської пропаганди і рупор російських фейків. Цю інформацію обов'язково треба перевіряти. Абсолютно точно. Спасибі за цю надважливу ремарку, тому що для наших глядачів це якраз надзвичайно важливо, оскільки стерильність інформації має велику вагу, тим паче під час воєнних дій. Пане Володимире, але пан Шмигаль, прем'єр-міністр, каже про те, що, ну, слухайте, якщо прийде час, ми будемо вдячні введенню іноземних військ до України. Зараз поки що нам потрібна зброя і гроші. І тут я його, звичайно, розумію. Далі конгресмен пан Джефріс, лідер меншості демократів, каже про те, що, ну, слухайте, Сполучені Штати
можуть втрутитись в конфлікт, якщо Україна програє. Але я так розумію, що багато хто хибно трактує для себе цю заяву, тому що якщо Україна програє, Сполучені Штати 100% будуть вимушені втрутитись в конфлікт, оскільки далі це вже кордони НАТО, в них є відповідні зобов'язання. Безумовно. Ну, до речі, дуже добре, що це зараз обговорюється. От, а де та сама червона лінія, коли треба втручатися? В чому важливість заяви Макрона? Поки це навіть не політична заява, це репліка, відповідь на запитання журналістів. Журналіст видання The Economist, це було в інтерв'ю цьому виданню, вони запитували, чи збереглася позиція Макрона по присутності французьких військ, про можливість присутності французьких військ в Україні. І він сказав, що позиція не тільки зберігається, він навіть посилив цю позицію, Він сказав, що можлива і участь, вірніше, можливо, скажімо так, надсилання цих військ в Україну, якщо от Росія прорве фронт і виникне загроза безпеки Європи. Теж можна по-різному це тлумачити, але важливо, щоб Макрон це підтвердив. І головне, це предмет дискусії зараз. Обговорюють західні політики, змушені обговорювати. Навіть Девід Кемерон, який міністр закордонних справ Великобританії, який перед цим зробив ще одну важливу заяву, теж про червоні лінії, про те, що Україна має повне право використовувати британську зброю, ну, йдеться про далекобійні ракети британські, для ударів по російській території. Ну, якщо Росія б'є по українській території, чому Україна не може бити? Але навіть Кемерон так обережно поставився до заяви Макрона. І поки що це лише слова. І Макрон от в цій репліці він сказав, що та потрібна, ну, вагомий привід для нашого втручання. От, наприклад, прорив фронту. По-друге, Україна має звернутися. От чому і пан Шмигаль, наш прем'єр-міністр, відреагував. Я, до речі, не виключаю, що в закритому режимі президенти України і Франції найближчим часом можуть обговорити, коли, як, в якій формі це може відбутися, за яких підстав. Раз президент Франції про це сказав, давайте проговоримо. Да. І хай в Росії здогадуються, буде, не буде, коли буде і як буде. Політика стратегічної двозначності. Да. І до речі, от це теж важливість заяви Макрона. Він таким чином ще раз акцентує увагу на тому, що треба міняти стратегію. Нинішня стратегія Заходу полягає в тому, що є дві позиції ключові: допомога Україні і фінансова, і військова допомога, так щоб ми не програли цю війну. От знов таки, щоб ми не програли. Тут не йдеться про повну перемогу, на жаль, але от такий мінімум. В той же час Захід публічно заявляє, що вони не будуть втручатися в військові дії. Вони не хочуть прямого військового конфлікту між НАТО і Росією. Ну, тому що є ризик ядерної війни. Оце головний аргумент. А Макрон пропонує, а давайте от просто переберемо ці червоні лінії. Не тому, що ми вже готові воювати зараз і завтра. Ні. Щоб Путін не знав. Треба Путіна стримувати. Суть заяви Макрона – стримування Путіна в першу чергу. Щоб він розумів, що будь-які його нові ескалації війни, вони можуть привести до несподіваної реакції Заходу. І фактично Макрон пропонує західним колегам діяти так, як діяв Путін раніше. Несподівано. От стиль Путіна – робити несподівані кроки, неочікувані кроки, порушувати червоні лінії. Зараз Макрон каже, ну раз так, раз традиційні методи стримування Путіна не працюють, давайте Путіну скажемо, ми будемо діяти як ти. Ти не будеш знати, де наші червоні лінії. От тобі ми кажемо про червоні лінії, зокрема використання ядерної зброї проти України. А ти про наші червоні лінії не маєш знати. От приблизно те, що пропонує Макрон. Я думаю, що є великий сенс в цій позиції. І якщо це будуть не тільки заяви, але і, скажімо так, конкретні дії, ну це вже буде добре. Я, до речі, не виключаю, ну от з'явилася теж публікація, яку обговорюють в італійському виданні «Република», про те, що в НАТО теж обговорюють реакції. Якщо, наприклад, Білорусь втрутиться в війну на боці Росії проти України,
Да, от як діяти НАТО? І що НАТО теж може бути приводом для того, щоб надіслати війська НАТО в Україну. Ну, раз Білорусь втрутилась, тоді і наші партнери, у всякому разі деякі партнери, теж можуть втрутитись. Я думаю, поки це дискусія на рівні експертів, навіть не офіційних політичних рішень. Але виток був зроблений спеціально, я переконаний. Ну, тут є свої ще італійські розбойки, там є і прихильники, і противники посилення підтримки України, цей мотив теж присутній, але тим не менш. Я думаю, це відображення реальних дискусій. І з високою вірогідністю ці дискусії будуть і на саміті НАТО в США, на ювілейному саміті НАТО. Тому що загрози з боку Росії зростають, і НАТО повинна мати чітку стратегію реагування. Пане Володимире, ось ця стаття в «Республіка». Значить, я розумію, можете пояснити для мене в першу чергу, коли пишуть журналісти з посиланням там на керівництво Альянсу, що НАТО може втрутитись, і ви правильно зазначили, якщо у війну на боці Росії буде залучена Білорусь, або якщо, там дописують, Росія атакує країни Балтії, Польщу чи Молдову. Так. Розумію все, окрім двох аспектів. Перше, до чого тут Білорусь? Друге, до чого тут Молдова? Тобто, там, в мене немає питань з приводу там Польщі чи країн Балтії, тому що це країни НАТО, це зрозуміло. Але от Білорусь і Молдова, чому такий вибір? Ну, в випадку з Білорусію, це втручання ще однієї країни в війну проти України, і це от якраз розширення масштабів війни. Крім того, я думаю, от чому це згадується в контексті ще й балтійських країн, це так звана тема Сувалського коридору. Да, це, я нагадаю, це територія, яка належить Литві і Польщі, і яка відділяє Білорусь від Калінінградської області Російської Федерації. Теж нагадаю, можливо, не всі знають чи забули, Калінінградська область – це колишня Східна Прусія, частина Німеччини, яку Сталін забрав Радянський Союз, ну і зробив частину Російської Федерації. Зараз це анклав. Калінінградська область не має прямого сполучення не тільки з Росією, але й з Білорусією, союзною частиною союзної держави. З Росією. І тому от тема втручання або спроб захоплення цього Сувалського коридору, фактично території Польщі, Литви, вона періодично обговорюється і в Росії, і на Заході. Я думаю, що от НАТО, судячи за деяких публікаціях в західних ЗМІ, вони розглядають цей сценарій і готують свої плани дій. Що робити і як робити, от якщо там, наприклад, Білорусь разом з Росією буде робити таку спробу. Ну і безумовно, якщо, наприклад, буде спроба атаки на Україну з півночі, от якраз з території Білорусі. Молдова згадується в такому ж контексті. До речі, і Макрон в деяких своїх інтерв'ю і заявах він теж згадував як привід допомоги Україні. Якщо Росія спробує атакувати Одесу, і, відповідно, може бути атака на Молдову. А тут ще інтереси Румунії. У Румунії давні тісні зв'язки з Молдовою. Румунія активно підтримує європейську інтеграцію Молдови разом з Україною. Да. І, безумовно, це вже ризик буде безпеки для Румунії. А Румунія – країна, яка є членом і Європейського Союзу, і НАТО. Тому оцей контекст, він дуже важливий. І саме от ці деталі, я думаю, вони... є підставою вважати, що це реальні обговорення, що це не просто хтось там щось сказав, да, комусь там щось здається. Ні, це, я думаю, реальні конкретні ситуації, які експерти НАТО, військові експерти НАТО обговорюють, як НАТО має реагувати от на конкретні ризики. Ну і по країнах Балтії, я вже не кажу, є стаття 5. Договору про НАТО, да, про взаємний захист. Так що тут в будь-якому випадку треба буде втручатися. Хоча теж є нюанс, от я думаю, що зараз НАТО це теж, ну скажімо так, намагається вирішити для себе. От ще одна публікація, яка викликала величезний резонанс, це вже теж видання The Economist, от як і інтерв'ю Макрона. Але вже інтерв'ю нашого військового керівника, пана Скібіцького, заступника так. Буданова по військовій розвідці, де він сказав, що там багато було таких от тез, які викликали резонанс. Але одна з тез про те, що якщо Росія піде на країни Балтії, вони за декілька днів, ну там він говорить про тиждень, але за тиждень можуть захопити. Ну, плани Росії, я думаю, швидше це зробити. Але все ж таки, от... Чому в тиждень? Тому що будуть бої. Я думаю, що на відміну від того, що було раніше,
Я нагадаю, вже от минулого року була публікація про це, що в 22-му році, коли ну, були оперативні плани, як захищати там ті чи інші території НАТО, так от, з'ясувалося, що НАТО не планувало захищати країни Балтії. Ну, вони в війну поголосили, але б відійшли. У них не було ресурсів захищати, не було тактичних планів захисту. Ну, перші бої могли бути для стримування, для затримки, але далі відхід. І це саме стосувалося не тільки країн Балтії, але й прикордонних областей Польщі, наприклад. А зараз вони вже стратегію поміняли. Вже є стратегія захисту країн Балтії. Да, інша річ, що ну, контингент такий, що він дійсно довго, можливо, не протримується. Але на сьогодні і Росія не може атакувати країни Балтії, поки що ну, у них більшість військових ресурсів використовується, абсолютна більшість, проти України. І поки йде війна проти України, я думаю, що ну, навряд чи Росія піде на пряму атаку, на пряме вторгнення в країни Балтії. Сьогодні служба зовнішньої розвідки Російської Федерації вкотре нагадала, що існує вірус в політичній верхівці Росії, який продовжує прогресувати, тому що зробила ряд заяв. Мова йде про що? Швидко цитую мови оригіналу. США активізували усилия по поиску альтернативи Зеленскому на посту президента України. США все равно, кто будет возглавлять Украину, лишь бы он был в состоянии продолжать вооруженный конфликт с Россией. США и Европе констатируют недовольство граждан Украины затягиванием конфликта, а также рост недоверия государству. Зеленский начинает проигрывать борьбу за умы и сердца украинцев, а его легитимность после 20 мая полностью утрачивается. Ну и, конечно же, в рядах ВСУ увеличивается число случаев дезертирства и добровольной сдачи в плен. Я пам'ятаю інтерв'ю Буданова, який не просто так виходить до преси. І я пам'ятаю, як він сказав про те, що, по-перше, друзі, в кінці травня, на початку червня нас очікує загострення конфлікту, а по-друге, Росія по трьом компонентам буде робити все можливе. Перше, це їхній наступ. Друге, це ізоляція України на міжнародній арені. І третє, це дискредитація вищого політичного керівництва України. Я так розумію, що компанію вони почали, тому що оголосили в розшук і Зеленського, і Порошенка, да, і Гройсмана да, задав навіть. І це не випадково, до речі. Да, чому от одночасно і Порошенко, і Зеленський, два військових керівника, причому один діючий, Павлюк, командуючий Сухопутним силам, а інший вже відставці. Да. Ну, це тому, що вони всіх нібито ставлять в один ряд. А це якраз от підтвердження, що цей ПСО, оце інформаційно-психологічна спецоперація, вони вже починають демонструвати, що вони не сприймають Зеленського як президента. Що, мовляв, все, він вже втратив легітимність. Їм навіть дата 20 травня не потрібна. Да, ну і тут ще додаткові мотиви, це і підвищення ставок в навколопереговорному процесі. Це Росія хоче зірвати, це теж важливий момент. Росія хоче зірвати глобальний саміт миру в Швейцарії. І один з аргументів, який вони намагаються використовувати, що, мовляв, Зеленський вже нелегітимний президент України. З ким ви будете зустрічатися, з ким ви будете вести переговори? Це один аргумент. Інший аргумент. Вони хочуть переконати своїх, ну, це не партнери, скоріше такі ситуативні попутчики, да, які торгують з Росією, вигідно торгувати, там, купувати енергоносії і так далі. Да. Це от країни Африки, деякі країни Азії, Латинської Америки і так далі. Так от їх Путін намагається переконати, що ви не можете мати справи з Зеленським, що нібито він злочинець. Ну, це от звинувачення, що нібито Україна причетна до теракту в Крокусі і так далі. Тому це спеціально зроблено. Це і от якраз абсолютно точно вписується от в цю тришарву стратегію на посилення боротьби проти України, про яку згадав пан Буданов. І от ці два напрями, вони і на міжнародній арені хочуть дискредитувати Зеленського, ну і хочуть створити оцей, скажімо так, фейк про нелегітимність Зеленського. Я, до речі, можу просто нагадати дані соціології, які це спростовують. Київський міжнародний інститут соціології проводив опитування якраз от на цю тему. От як бути? Термін повноваження Зеленського закінчується, вибори під час воєнного стану проводити не можна, що робити? І вони запропонували декілька варіантів відповіді. Абсолютна більшість, 69% українців сказали, Зеленський має виконувати повноваження, поки діє воєнний стан.
От як думають українці, це спростовує всі ці фейки з боку Росії. І щодо довіри Зеленського, ну, Зеленському довіряють от за останніми опитуваннями не менше 60% українців. І це теж підтвердження того, що да, зараз українці, як це нормально для демократії. У нас, на відміну від Росії, нема там 100% підтримки, у нас різні думки у людей, і є і критика на адресу президента. Але в той же час люди кажуть, да, ми можемо критикувати владу, вимагати конкретних дій, але абсолютна більшість українців проти проведення виборів під час війни. І це позиція громадської думки. Так що все це спростовує от всі ці фейкові заяви росіян, але вони дійсно хочуть розхитати внутрішню ситуацію в Україні і намагаються активно просувати цю тезу про нелегітимність президента Зеленського. Вже Сі Цзіньпін, ну, по-перше, давайте скажемо, що це його перший візит, здається, за 5 років до Європи. Він сьогодні зустрічається з Еммануелем Макроном, буквально в ці хвилини, далі там до Сербії, здається, попрямує до Угорщини. Але от з того, що нині пролунало, які заяви, ну, насправді нічого цікавого. Там просто, що узагальнено, що Китай і ЄС повинні робити внесок у мир і розвиток у всьому світі. Там міжнародна ситуація, очевидно, вимагає єврокитайського діалогу більше, ніж будь-коли. Ми обговоримо Україну і Близький Схід, дві великі кризи, вони називають війни кризами. І сподіваємося, що відносини між Китаєм і Францією і відносини між Китаєм та ЄС сприятимуть взаємному розвитку. До цього, до візиту, преса писала, що Макрон дуже рішуче налаштований здійснити тиск на Сі, аби той вплинув на Путіна щодо припинення війни. Як ви думаєте, чи є це пріоритетом для Макрона? Чи вдасться йому це зробити? Чи вплине Сі на Путіна, якщо дійсно переконає китайського лідера у цьому Еммануель Макрон? Ну, Макрон точно спробує це зробити. Він буде переконувати Сі Цзіньпіна, щоб той активізував свій вплив. Тому що тиск то таке, я не впевнений, що Китай буде тиснути, саме тиснути на Росію з різних причин, зокрема, враховуючи свої, скажімо так, конкурентні стосунки з США. Але от впливати на Путіна, щоб да, Путін пішов на реальні переговори, не на вимоги і ультиматуми на мир на своїх умовах, ні, на реальні переговори про припинення війни. І я думаю, що Макрон буде переконувати Сі Цзіньпіна, щоб той це зробив. Тим більше, що Путін збирається в гості до Сі Цзіньпіна. От нагода. Так що ви можете, ви хочете миру, виступаєте за мир, так впливайте на Путіна. Другий важливий момент. Я думаю, що Макрон буде переконувати Сі Цзіньпіна, що Китай має взяти участь в глобальному саміті миру. Якщо Китай за мир виступає, підтримує необхідність припинення війни в Україні, ну тоді, да, треба взяти участь в цьому саміті. І там пояснити, наприклад, в чому є розбіжності між китайською мирною позицією і формулою миру президента Зеленського. Знайти точки дотику, посприяти там пошуку алгоритму подальших дій. Ви виступаєте за переговори з Росією? Ну, вон Швейцарія, співорганізатор саміту, теж виступає. Давайте обговорювати, як це зробити. І тому це виклик буде для Сі Цзіньпіна. Тому що Росія якраз, вони теж не можуть вимагати від Сі Цзіньпіна, не можуть ставити йому ультиматуми, тому що вони залежні від Китаю. Але в той же час Росія всім своїм партнерам надсилає сигнал, що ви не маєте взяти участь от в цьому саміті миру в Швейцарії. І тому Китай буде шукати якусь таку умовно компромісну нейтральну позицію, подивимось, що це буде насправді. Я не очікую сенсації. Китай може стримувати Росію, наприклад, от по ядерній зброї. Оце важливо. І, до речі, я думаю, що Макрону теж про це треба нагадати. Ви ж виступали проти того, щоб використовувалася ядерна зброя в військових конфліктах. Добре, нагадайте про це Путіну. Поставте йому достатньо жорстку вимогу, що не може Росія використовувати в війні проти України ядерну зброю. От такі, думаю, дії з боку Макрона будуть. Але Китай буде діяти по-китайськи. Він вислухає, дасть таку абстрактно нейтральну відповідь. І я не думаю, що Китай піде на якісь принципові поступки. Але от те, що Китай все ж таки хоче бути посередником в припиненні війни між Росією і Україною, ну, я думаю, що поступово це можна буде використовувати. Я не очікую швидких ефектів, швидких результатів від цього візиту, але з Китаєм треба працювати. Хоча б частково, але треба стримати Китай
і від допомоги Росії, щоб вони не постачали зброю росіянам, ну і підштовхувати Китаю, щоб вони впливали на Росію, щоб Росія врешті-решт припинила цю війну. Можливо, не відразу, можливо, не в повному обсязі, але ну, Китай трошки можна в цьому напрямі підштовхувати. Я впевнений, до речі, не знаю чому, можливо, інтуїція підказує, що Макрон нагадає Сі за ось ці навчання, які оголосив Путін. Але, пане Володимире, чи не здається вам, що ми дещо ну, там, перебільшуємо значення Китаю або, наприклад, недооцінюємо Путіна? Чому? Тому що, пам'ятаєте, коли Сі був з візитом в Москві? Тоді, і тоді він говорив, і перед цим він говорив, коли з Байденом зустрічався на Балі, що ми проти там розповсюдження, застосування і так далі ядерної зброї. І здавалося б, що це величезний меседж Путіну. Ось. Да. Коли Сі покинув Москву? Білорусь, да, розміщення ядерної зброї в Білорусі. Да. Ні, я згоден з вами. Я знаю, я от, ну, періодично спілкуюся з різними дипломатами, зокрема з китайськими, і вони постійно нагадують. Ну, і публічні заяви є, що ну, мол, не перебільшуйте наш вплив на Путіна. Що Путін, да, він хоче дружити з Китаєм, да, він дійсно там економічно зацікавлений, да, але він діє в своїх інтересах, ми не завжди можемо впливати. Я згоден, да, є обмеження впливі Китаю на Путіна, але є ще одна обставина. Китай сприймає війну між Росією і Україною в контексті свого протистояння з Сполученими Штатами. І це теж впливає. В розумінні причин війни Китай, на жаль, набагато ближче до Росії, ніж до нашої версії, нашого розуміння причин цієї війни. І Китай ну, хоче використати цю війну для послаблення позиції Заходу. Він не зацікавлений в тому, щоб Росія повністю перемогла в цій війні. Ну, тому що тоді Росія стане потужним конкурентом для Китаю. Да, але все ж таки вони не будуть підтримувати і перемогу України, оскільки вони будуть це сприймати як перемогу Сполучених Штатів. І от саме американський чинник, на превеликий жаль, він впливає на позицію Китаю. І тому Китай не буде тиснути, саме тиснути на Путіна. От нагадувати, радити, казати, ну от, що ми зацікавлені, щоб не було ескалації війни і так далі. Такі речі можуть бути, але не більше того. І, до речі, навіть вибір, от, які країни зараз відвідує Сі Цзіньпін. З Францією зрозуміло, тому що Макрон був минулого року в Китаї, це зворотні візити, вони розглядають Францію як потенційного партнера в Європейському Союзі, позиція якого відрізняється від позиції США, що теж важливо. І Китай намагається це використати. Але інші дві країни, Сербія і Угорщина, це два партнери Росії. Ну і партнери Китаю також. Особливо Орбан. І Орбан зараз йде шляхом Лукашенка, слуга двох господарів. Да. Він і з Путіним хоче мати добрий відносин. До речі, в Китаї з ним зустрічався. І потік компліментів на адресу Сі Цзіньпіна, Китаю. Ну, от так от. Нібито країна Європейського Союзу, але свій серед чужих, чужий серед своїх. От така нинче Угорщина. Але Китай їде саме до Угорщини. Не до якихось інших країн Європейського Союзу, а от саме до Угорщини плюс Сербія. І це теж діагноз того, що Китай, на жаль, не є повністю нейтральним. Він все ж таки ближче певною мірою до позиції Росії. Хоча добре, що не допомагає зброєю і не підтримує війну. Нас не засуджує, це теж правда, да, але і не підтримує. Тому от хай Китай зберігає свою нейтральну позицію, і якщо він хоче миру, хай активізує свої мирні зусилля, а не просто про це говорить. Пане Володимире, класне інтерв'ю вийшло. Спасибі вам величезне, цікаво було. Дякую, дякую, до побачення. До побачення. Пане Володимире Писенко був з нами, політолог. Подякуємо щиро йому за цей ефір, друзі.